Вітаю! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. 4 серпня буде новий місяць в знаку Лева, який закладе програму на 4 тижні. Розглянемо астрологічні особливості цієї події, її гороскоп, а також розповім, як підготуватися та зустріти останній літній новий місяць. Розглянемо прогноз для України. Також з 5 серпня розпочнеться період ретроградного Меркурія, і йому ми теж приділимо увагу. Напевно, тільки лінивий не чув про ретроградний Меркурій. Навіть ті, хто далекий від астрології, точно зустрічав це поняття в просторах соціальних мереж. Та часто це лякаюча інформація. Але ретроградний Меркурій зовсім не страшний. Це особливий період. І той, хто знає, що це, використовує його на свою користь. В середньому це триває 23 дні і відбувається 3-4 рази на рік. Цього разу ретроградний Меркурій буде з 5 по 28 серпня. Ретроградний, у перекладі з латинської, означає «рухається назад». І ретроградність планети – це коли вона з нашої точки зору, з Землі, ніби починає йти назад і повторно проходить певний відрізок зодіаку. Її звична енергетика змінюється. Астрологія показує, що такі періоди впливають на всіх нас. Меркурій – це інтелект, спілкування, обмін інформацією, мовлення. Всі соціальні процеси в період його ретроградності пригальмовуються, а деякі можуть і відкотитися назад. Можливі помилки, прорахунки. В такий час не рекомендується розпочинати нові справи у різних сферах життя, адже вони не матимуть очікуваних результатів. Підписання документів, старт проєктів, реклами, відкриття ФОП, дорогі покупки, особливо техніки – одруження – все це ліпше перенести на пізніше. Якщо ж ваші справи зовсім не чекатимуть і вимагатимуть реалізації в серпні, обирайте принаймні дні виключення, які завжди дають у своєму астрологічному календарі Олена Осипенко та Юрій Буянов. Він доступний у мобільній версії вже з 50% знижкою. А нові користувачі мають можливість безкоштовно спробувати календар до кінця поточного місяця. Посилання на цей чудовий календар я залишу в інформації під відео. Традиційно в новий місяць ми складаємо плани на місяць вперед. Зазвичай вони містять пункти щодо стартів проєктів, але цього серпня ваш фокус буде на іншому. Період ретроградного Меркурія можна і потрібно використовувати для навчання, повторення, більш глибшого аналізу інформації. В роботі це час для коригування, продовження та завершення раніше розпочатих проєктів. В побуті це ремонт та благоустрій, різні рутинні справи. Це час прочитати нарешті ту книгу, яка давно чекає свого часу на полиці. Також це ідеальний час для завершення складних відносин з друзями чи партнерами. Або ж навпаки, якщо є потреба відновити спілкування з кимось, ретро-Меркурій вам допоможе в цьому. Що ще буде ресурсним у цей час, то це робота над собою та духовне зростання. Адже увага зосереджується більше на внутрішнє життя, ніж на зовнішнє. Познайомтеся з медитацією, йогою, холодинамікою та іншими психологічними методиками. Зробіть переоцінку своїх глобальних планів, досягнень. Зрозумійте для себе, як і куди рухатися далі. За мить ми продовжимо. А поки підписуйтеся на наш YouTube-канал, натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео та разом з нами досліджувати захоплюючий світ астрології. Також я маю Instagram. Підписуйтеся, буду рада кожному і кожній. Отже, відкриваємо астрологічний календар Олени Осипенко та Юрія Буянова на сторінці серпня і знаходимо клітинку дня 4-го числа. В середині бачимо значок нового місяця та час події 14-13 за Києвом. Це відбудеться в один момент на Землі, а якщо ви в іншій країні, враховуйте різницю в часових поясах з Україною, щоб не пропустити цю чарівну подію. Вплив нового місяця можемо відчувати вже зараз за кілька днів. У вигляді суму та тривоги. Він підіймає все, що зазвичай турбує. Та ви не піддавайтеся негативним станам. Думайте про тих, кого любите, про нашу любу Україну. Будьте в стані гармонії та безумовної любові. Це найкраща підготовка до події. А ще – завершення справ, повернення боргів, підбиття підсумків липня. Вдало буде в цей час не лише очистити свої думки від негативу. Приберіть зайве, очистіть поверхню від пилу. Нехай це буде легке прибирання. Все ж таки сил мало,
маємо берегти енергію. Ми бачимо, що з 4.51 і до точного моменту нового місяця триватиме 30-та місячна доба, а вона буває далеко не кожного місяця. Символ її – золотий лебідь. Розпочніть день 4 серпня з ранкової медитації, легкої прогулянки, усвідомлення та повного прийняття обставин. Можна побути на дієті. Ні метушні, жалю до себе, почуттю провини. Подякуйте собі за силу і стійкість в липні. Він був непростий, та ви не здалися і прожили його гідно. Подякуйте за всі уроки Всесвіту, відкриття та інсайти. В новомісяча найсильніші мислеформи. Що закладете, те примножите і отримаєте взамін. В точний момент нового місяця пропоную нам всім організуватися і о 14.13 плюс-мінус 5 хвилин увімкнути медитацію Олени Осипенко «Допомога Землі та Україні». Відчуйте, як ми робимо це всі разом, та усвідомте важливість такої спільної роботи. А потім, в першу годину першої місячної доби, до 15.15, ми складемо плани на місяць вперед. І в цьому врахуйте всі рекомендації щодо ретроградного Меркурія, які я вам дала в першій частині відео. Щоб краще зрозуміти програму серпневого нового місяця, побудуємо гороскоп на точний час цієї події – 4 серпня, 14.13 за Києвом. Але географічне розташування ми не використовуємо при побудові гороскопу події, а тому інформація буде актуальною для всіх землян. Це підказки для кожного з нас до 3 вересня. Місяць та Сонце з'єдналися в 13 градусі Лева. Астролог Ісидор Космінський описує його так – «Старий дуб, над яким сяє полуденне Сонце». Вказує на обережність та патріотичність, є символом матеріальних благ, і використовувати ці дари потрібно за призначенням. Допомагайте іншим, друзі. Наші особисті витрати мають містити обов'язкову статтю – донати на армію. І ваша щедрість та благородність обов'язково викличе повагу в оточуючих. Не руйнуйте, а створюйте. Будьте джерелом світла та тепла, як сонечко, що в леві має найсильніше положення. Воно показує нам, що за будь-яких обставин треба бути шляхетним, щедрим, відповідальним. Сонце в леві – це королівський знак. Але це не той король, що далі своєї корони не бачить, а той, хто підтримує інших, допомагає всім, хто цього потребує. Отакими і нам потрібно бути. Зверніть увагу, що з'єднання місяця та сонечка мають декілька аспектів, і всі вони червоного кольору, отже гармонійні. Це секстиль та тригон з кармічними вузлами – несхідним у терезах та висхідним у овні. Це дві фіктивні точки, що означають наш кармічний досвід минулого та наше майбутнє, розвиток. Можна спертися на терези – дипломатичність, гармонія, розважливість, естетика, партнери. Для розвитку якостей по овну – сила волі, внутрішній стержень, сила власного «я». Також опирайтеся на власну думку, активність, усвідомленість, довіряйте своїм бажанням та потребам, а також інтуїції. Також є цілих три секстилі з точками в близнюках – білий місяць, янголохоронець, Марс, активність, сила, Юпітер, авторитет, також це планета великого щастя. І вся ця чудова компанія дарує нам надію на краще. Добрих людей, які живуть по законам Всесвіту та не ображають інших людей, тварин, природу, чекає захист та підтримка вищих сил. Марс – войовнича планета. І в такій сприятливій конфігурації, як у карті нового місяця, вона безумовно на стороні сил добра. Дуже сподіваємося, але і самі працюємо на перемогу. Донатимо, допомагаємо, не ведемося на іпсо та провокації. Зверніть увагу на Меркурій в карті нового місяця. Тут він ще не ретроградний, але вже стаціонарний, тобто має нульову швидкість в моменті перед розворотом у зворотній рух. З 3 по 6 серпня він зупиняється в 5 градусі Діви. Не дивуйтеся, що в цей час буде відчуття зупинки комунікаційних процесів. Потім Меркурій піде в протилежну сторону на зустріч Венері, і вони з'єднаються вже 8 серпня. Цей аспект триватиме плюс-мінус один день. Гарний час для спілкування з коханими, з партнерами по бізнесу. Це буде гармонійна, дипломатична комунікація. Якщо потрібно помиритися з кимось, дні цього транзиту дуже влучні для цього.
Також, можливо, ви працюєте над книгою чи дисертацією. Буде вдало в ці дні приділити час такій роботі, щоб додати красивих слів, цитат, оформлення тощо. Друзі, в цьому відео хочу вам також показати прогноз для України на липень і серпень у форматі графіків. Ми бачимо вісь координат. Це чорна лінія, яка містить дні місяця. Та тонку синю лінію, яка формує графік за транзитним методом прогнозу для України. За основу взяті дата та час оголошення нашої незалежності. Якщо вона над чорною лінією – період сприятливий, якщо під – напружений. Липень був складним для нас. І ми це бачимо на графіку. Велика кількість напружених аспектів тягнуть графік донизу. Бачимо, що в них задіяні такі планети, як Марс, Уран, Плутон, що в складних конфігураціях діють агресивно. Також кармічні точки, місячні вузли і чорний місяць, що через складні події дають нам уроки. Пік агресії бачимо тут. І якраз в цей період був страшний обстріл Києва і найбільше постраждала дитяча лікарня Охматдит. Вічна пам'ять загиблим та щирі співчуття їх близьким. В другій половині місяця ми бачимо сприятливий період. Графік пішов наверх. І гармонійний аспект Марсу з Сатурном, що діяв з 20 по 25 липня. Саме в цей час ми отримали надію у вигляді мирного плану для України від Америки. Бачимо і напружений аспект під графіком – Марс квадрат Сонце. На цьому аспекті в ніч на 21 липня була масова атака шахедами. 35 з 39 було збито. Звичайно, були пошкодження і загоряння. Але все ж, завдяки цьому сприятливому аспекту, вони не такі сильні, як могли б бути. Тепер графік серпня. Бачимо, що більша частина місяця сприятлива. Є ряд гармонійних аспектів. Виділяється найбільше Сатурн з Плутоном. З 9 по 23 серпня транзитний Сатурн зробить гармонійний тригон із Плутоном у гороскопі України. Цей сприятливий період сприятиме впровадженню важливих довгострокових проєктів та планів. Очікуємо вдалих змін у політичній, адміністративній та економічній діяльності нашої країни. В кінці місяця бачимо і напружений період. Транзитний Марс у квадраті з Марсом України. Звичайно, потрібно берегтися в цей час. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги. А в загальному прогнозі в той період, коли якраз буде повня, буде велика кількість напружених аспектів. І про цю подію Олена Осипенко зробить для вас відео. Обов'язково перегляньте, щоб бути попередженим. А це відео про новий місяць та ретроградний Меркурій Олена Осипенко доручила зняти мені. Тому що в зв'язку з безглуздим законом скасування переведення часу в Україні зимового на літній, їй довелося відкласти все та перерахувати більшу половину вже готового для друку астрологічного календаря на наступний 2025 рік. Друзі, а що ви думаєте про цей закон? Підтримуєте чи ні? Цікаво прочитати ваші коментарі. Дякую. Ви знаєте, що окрім армії, ми регулярно допомагаємо безпритульним котикам. Лікуємо, стерилізуємо та влаштовуємо в нові родини. І зараз нам потрібна ваша підтримка. Якщо ви бажаєте подякувати нам за це відео, найкраща подяка – це ваш донат на банку. За ці кошти ми пролікуємо цього безпритульного котика та знайдемо йому родину. Хто може, ми будемо дуже вдячні. Давайте разом робити добрі справи, бо заради цього варто жити. 24 серпня – День Незалежності України. День народження нашої неньки України. Нам буде вже 33. Я вітаю всіх з цим прийдешнім святом. Слава героям! Слава Україні!